Что, по сути, такое НАП-совет? Это прокладка, которая не позволяет фактически даже премьер-министру дать указание Укрзалезнице, как им работать, определить параметры этой работы, принять финансовый план, определить, кого уволить, кого назначить. Для этого есть НАП-совет. Неправда. Усім переліченим фінпланами та звільненнями займається не наглядова рада, а правління. Голову та членів правління обирають за конкурсами. Наглядові ж ради підприємств слідкують, щоб менеджмент діяв в інтересах держави, а не окремих осіб. А членів наглядових рад призначає та звільняє уряд. Вони ж голосували за антибанківський закон, за закон, коли фактично зробили амністію Національному банку Гонтаревої, коли обікрали людей, девальвувала національна грошова одиниця, втратили заощадження і так далі. Неправда. По-перше, банківський або антиколомойський закон полегшує виведення неплатоспроможних банків з ринку. Недобросовісні власники банків можуть оскаржити лише процедуру націоналізації, проте не оцінку. По-друге, гривня девальвувала не через виведення банків з ринку, а через війну та окупацію українських територій. 300 лікарень в цьому році не просто не можуть доотримати фінансування, а вони фактично під кінець року стоять на межі закриття. Маніпуляція. Понад 200, а не 300 лікарень отримують менше 50% попереднього фінансування від Національної служби здоров'я. Втім, це не означає, що вони закриються. У місцевої влади досі є обов'язок надавати їм частину грошей. На фінансування малопотужних лікарень перерозподілили понад 900 мільйонів гривень, які пішли в регіони як субвенція.